організатор цього клубу. Сьогодні наша дискусія відбудеться в рамках кінофестивалю «Кінолев». Відповідно, тема дискусії – кіно і медіа. Чому кіно і медіа? Тому що, на нашу думку, тобто на думку людей, які готували цю дискусію, розвиток мас-медіа взагалі, телебачення зокрема, і в останній період новітніх медіа, ще невідомо як, суттєво впливають на розвиток і кіновиробництва, а також на формування культури оглядання чи сприймання кіно. Частина з нас думає, що медіа впливають негативно, підозрює, що люди, які мають іншу точку зору з цього приводу, і ми сьогодні зможемо в невимушеній досить формі про це поспілкуватися. Отже, поруч зі мною сидить кілька людей, які, очевидно, значно краще, ніж я, знаються на цій темі, і ми попросимо їх поділитися думками. Я для початку їх представлю, а потім скажу кілька слів як модератор, чому ми вважаємо цю тему важливою, що маємо на увазі під темою кіно і медіа. Перш за все, скористаюся старими дружніми зв'язками і представлю пані Марію Сторожицьку, з якою ми дуже давно відомо, журналістка, як тут написано, заслужена журналістка України, людина, яка не є чужою теж сфері кіно. Є в нас гості з Києва і пані з краю за цим столиком, це пані Яніна Пруденко, культурний аналітик і медіакритик. Поруч пані Ольга Балашова, мистецтвознавець, медіатеоретик, викладач, і пан Андрій Лінник зі Львова, художник і куратор проєктів. Отже, ми будемо в цьому вузькому колі спочатку обмінюватися думками, але дискусія є публічною. Це не є прес-конференція, і хоч, звісно, ви зможете задати запитання кожному з нас, думка ваша особиста буде для нас не менш цінною, не менш цікавою. Отже, чому нам здалося, що потрібно розглянути цю проблему кіно і медіа? Напевно, ми не є першими, хто розглядає цю проблему, і ця проблема розглядається не від сьогодні, так? Очевидна справа, що виникнення телебачення вплинуло на сферу кіно, ймовірно, з тими самими наслідками, з якими поява кіно чи взагалі рухомих образів вплинула на сферу книжкову, літератури, так? Отже, змінилося сприйняття якихось образів. Від більш абстрактних образів, які ховались за словами, нам запропонували якісь більш чіткі образи, які є на екрані, і, очевидно, треба чималої уяви, щоб їх потрактувати як абстрактні. У всякому разі, чим більш масове стає кіно, чим більш воно ставало масовим, тим більше ця проблема загострювалася. Очевидно, в якийсь момент кіновиробники великі знайшли спільний інтерес з телебаченням чи з мас-медіа взагалі. На жаль, цей інтерес полягав на грошах, а не на, скажімо так, популяризації чогось високого. Згодом, я не відкидаю повністю того, що теж була популяризація чогось високого, але все-таки гроші, як це часто буває в нашому світі, перемогли. Не треба було говорити про гроші, бо зразу відключають. Я більше не буду згадувати. Отже, це в свою чергу призвело до того, що той, хто популяризує фільми, хто їх поширює, теж отримав, на мою думку, неадекватно великий вплив на тих, хто фільми виробляє. В результаті зараз є щораз менше, здається, тих амбітних фільмів, які б ми хотіли дивитися, ніж їх було ще кілька десятиліть тому, чи навіть два десятиліття тому. Зрештою, може, я помиляюся. Тут є велика проблема, чи вульгарно кажучи, чи вульгаризуючи питання, чи мас-медіа не вб'ють кіномистецтво з часу. Так? Ну, це такий простий підхід, бо ясно, що медіа можуть дати друге дихання фільмові. Адже тепер завдяки портативним носіям, де ми можемо вибирати собі, через інтернет скачувати на власний смак фільми, цей купець засобів нових технічних і людина, яка робить вибір в інтернеті чи в віртуальному просторі, може таким чином впливати на виробників фільму при умові, що масово будуть вибиратися амбітні фільми, ігноруватися фільми, так скажімо,
популярні, в найгіршому розумінні цього слова. Отже, я би хотів, щоб ми обмінялися, власне, на цю тему думками. Хто знає більше, поділіться з нами, хто знає менше, як я, будуть більше вдаватися до тактики задавання питань. Тут є ще кілька тем сформульовані, яких ми абсолютно не повинні триматися і, напевно, не будемо притримуватися, бо забудемо. Так? Але вони звучать приблизно так. Яке місце посідає кіно в структурі медіа? Чим є кіно? Мистецтвом, медіа чи інструментом впливу? Які особливості розвитку і взаємопроникнення технологій кінематографу і нових медіа? Медіа і кіно, їх вплив на культуру майбутнього. Отже, надам слово, якщо є хтось бажаючий, хто би хотів підхопити ці тези, чи хотів би продовжити. Бо якщо нема, то за законами демократії я просто передам мікрофон тому, хто є найближче до мене, і того, кого я найкраще знаю. Марія Старожицька, будь ласка. Дякую, Володимире. Ну, що я можу сказати? Мені з теми кіно і медіа, девізом, може, до цієї теми, для мене особисто, це мені дуже сподобалася цитата, з нещодавно було інтерв'ю з режисером Олександром Сокуровим, і там була чудова фраза така, що найгірше, що породило кіно, це телебачення. Туди пішли найбільш жадібні і малоталановиті. Тобто це зрозуміло, що це суб'єктивна точка зору режисера, але щось в тому є, що, наприклад, що дійсно телебачення швидко вибило з кінематографу ту саму масовість, яку воно мало на самому початку. Але це не є великою проблемою, тому що дійсно зараз є досить чітке розмежування всіх видів медіа, і, до речі, і саме кіно до видів медіа, як на мене, за тим, що я знаю, не належить саме, ну, не можна його вважати засобом масового інформування, яким є засоб масової інформації. Я думаю, що мої учасники бесіди можуть дискутувати. От мені здається, що кіно – це висловлення внутрішнього, а не коментар до того, що відбувається назовні, що відбувається з нами. От, хоча саме зараз і з'являється, як на мене, можливість з новими технічними засобами, тим, що кіно може робити будь-хто, маючи мобільний телефон, фотоапарат тощо, думаючи і споглядаючи дійсність, саме це і дає можливість зараз кіно стати дійсно новим видом медіа, більше того, з розповсюдженням інтернету і можливостями інтернету, що зараз будь-який сайт може ставити до себе шматочки в маленькі відео через Ютуб, тощо, все це розповсюджується досить швидко. Тобто фільми, навіть не доходячи до кінотеатрів, вже стають відомими. Тобто є вже феномени такого, як документалістика російська зараз, те, що знімається, документальний серіал, цей, про те, що відбувається в Росії, все це фільмується, і це кількість відвідувачів щодня росте, і це вже перекриває таке, якби навіть вся ця російська пропаганда допустила цей фільм до кінотеатрів. Тобто це дійсно зараз є така хвиля. Цю хвилю варто підхопити і зрозуміти саме правила поведінки в цьому новому середовищі і сказати якесь своє слово саме кінематографістам. Тому що вони, на відміну від журналістів, які зараз, я як журналіст можу сказати, що зараз дійсно є така проблема, що журналісти не думають глибоко, надто мало в нас аналітиків, які б досліджували проблему від її початку, а не йшли за новинами і за коментарями. Тобто саме цю роль можуть взяти на себе режисери-сценаристи, саме кіно, і вони можуть дійсно зробити набагато більше за традиційну журналістику, тому що саме кіно впливає на людину більше, ніж телевізійний репортаж, чи нарис, чи будь-яка інша традиційна журналістська форма. Ну, десь так, мабуть. Дякую, Марія. Маєте якісь пріоритети? Ні? Пані Ольга Балашова, чи хто? Ні, пані Яніна, так? Пані Яніна Проденко, прошу.
Да, дякую. А запитань не було до попереднього панеліста, ні? Ми будемо так. Добре. Я перш за все хочу сказати, що в цій темі мене цікавить більше певна така сфера медіа, як медіамистецтво, тому що, власне, такий курс я викладаю студентам. З Олею Балашовою ми маємо разом такий публічний курс, який декілька років підряд викладали в Я галереї. І це, власне, те, що нас цікавить найбільше. І мені здається, що всі ми тут, хто є, ми всі розуміємо по-своєму це питання медіа. І я думаю, що це поняття настільки пронизує сучасну культуру в різних її сегментах, що перш за все нам було б непогано, як мені здається, з'ясувати, що є феноменом медіа, як воно відрізняється від мас-медіа, чи є кіно, знову ж таки, медіа, і чи воно є певною формою медіа-мистецтва, наприклад. І з'ясувати якісь дотичні поняття, як там, наприклад, новітні технології, наскільки вони пов'язані з медіа і так далі. Тобто кінемистецтво, кінематограф, мені здається, всі ці поняття, вони дуже будуть зараз змішуватися, і буде непогано, якщо ми одразу з'ясуємо різницю між всіма цими поняттями. Другий момент, який би мені хотілося обговорити з усіма, звичайно, це те питання, яке ось проходить наскрізною такою темою в тезах модератора, власне, пана Володимира, кіно і медіа, конкуренція і партнерство на сторінці 5 газети «Кінолева», про те, наскільки кіно може бути задавленим масовим, власне, кінематографом. Так? І мені теж здається, це теж таке дискусійне дуже питання, тому що кінематограф від свого початку є не зовсім таким елітарним видом, да, тому що він дуже довго взагалі сприймався як розвага, як атракціон, як картинка, яка рухається. І, власне, з цієї культури він і походить, народної культури, всю передісторію, яку ми знаємо, да, до екранного мистецтва. І скільки існує людство, звичайно, там від рабовласницького суспільства завжди був поділ на високе мистецтво або елітарне і на масове, і кінематограф цього також не оминув від самого початку свого становлення. Тобто скільки існує кінематограф, стільки існує кінематограф для мас, стільки існує кінематограф для художників, критиків, філософів, які його роблять, які його дивляться і критикують. І, напевно, більше ніхто цього не робить. Скільки існує кінематограф, завжди це було, є і буде, я думаю, так. І також тут такий дотичний момент до цього, те, що теж, знову ж таки, тут обговорювалося в тезах модератора, це кіно і телебачення. Да? Теж така важлива тема, яка, правда, існує з 60-х років у філософії, кінокритиці і так далі, про те, що телебачення, воно займає домінуючі позиції в екранній культурі. І, власне, були навіть такі, да, якби побоювання, що взагалі кінематограф буде кіномистецтво, да, якщо точніше сказати, воно буде витіснено певним чином ось тебе культурою. Ну, хоча б щодо цього можна різні точки зору до цього часу вже говорити. 40 років, навіть 50 існує ця традиція, ця думка, і все одно ми бачимо, що кінематографи існують, і люди в них ходять так чи інакше. І знову ж таки я хотіла звернути увагу на те, що була така, ну, якщо ми будемо торкатися історії медіамистецтва і, власне, кінематограф, як я думаю, ми пізніше про це поговоримо, що він, власне, є формою раннього кіномистецтва, тому що це мистецтво новітніх технологій, яке безпосередньо залежить від розвитку новітніх технологій, і завжди так буде, тому що це для нього є домінуючим, воно з цього походить. Якщо література могла б існувати і без Гутенберга, і без його винаходу, кінематограф без технічних, хімічних, оптичних винаходів просто не міг би існувати як такий. Тому тут теж треба розрізняти поняття кінематограф як технічний засіб, да, і ну, якби, власне, те, що становить собою арсенал цих технічних засобів. І кіномистецтво, як, власне, засоби художні, якими користуються режисери. Що стосується кіно і тебе, трошки я відірвалася від теми, ця тема теж і була завжди саморефлексивною у, наприклад, медіамистецтві, тому що, якщо ми згадаємо 60-ті роки і відеоарт 60-х, а саме з нього починається медіамистецтво в сучасному розумінні слова, то це такі критичні роботи на тебе, як, наприклад, Нам Джун Пайка «Global Groove», як Йозефа Бойса «Повстяне тебе», як «Медіа Бьорн» групи, власне, «Медіа Бьорн» називався
Тобто їх медіаопік. Да, Мурашина ферма. Група Мурашина ферма, архітекторів, які і скульпторів, які зробили ось цей концептуальний свій такий проєкт, коли врізався Каділак у таку купу просто телевізорів один на один наставлені. І знову ж таки, медіабюр має подвійне таке потрактування, да, як медіаопік або як медіаошуканство, да, і так далі. Тобто декілька може бути тлумачень у цьому, в цьому контексті. Ось це ті питання, які, в принципі, мені було б говорити цікаво разом з усіма. І тут можна далі занурюватися в історію, розглядати історію кіномистецтва. Тобто я хочу почути точки зору своїх колег, людей у залі, які є ще точки зору, і, в принципі, ми можемо розвивати всі ці теми, да, занурюватися в історію кіномистецтва і з'ясовувати, чи є це власне медіа, чи це не є медіа, наскільки воно вороже ставиться до медіа, і власне з'ясовувати всі інші питання, які є заявлені модератором, і я думаю, що будуть заявлені моїми колегами. Дякую. Дякую. Пані Олю, прошу. Дякую. Мене звати Ольга Балашова, і я є мистецтвознавцем, і якщо можна, я буду російською говорити. Я являюсь искусствоведом, поэтому для меня является, ну, вообще вот эта конфронтация между медиа и, или там какими-то старыми, более там вчерашними, да, какими-то формами искусства и там более актуальными, современными, это на протяжении всей истории искусства мы можем встретить такую какую-то конфронтацию. Она надуманная всегда, потому что новые какие-то вещи всегда встречаются в штыки. Это не новость, и это абсолютно такая стандартная практика. И все эсхатологические настроения, которые тут прозвучали в связи с телевидением, в связи с... Хотя это тоже дискуссия 60-х годов. Я не знаю, почему она вдруг в 12-м году, в 21-м столетии всплывает снова и с какой-то новой актуальностью. Потому что здесь нету никакой проблемы в том, является ли кино и может ли новые медиа его как-то задавить. Потому что это часть этой культуры, это часть медиакультуры, и тут можно говорить только о содержательной части. Мне как раз интересно было бы говорить о содержании там, кинематографа, медиаискусства, чем они отличаются друг от друга, и если есть это различие, если можно провести это различие вообще сегодня. Все какие-то претензии и попытки, там, кто кого задавит, кто кого задушит, это достаточно странная вообще сама постановка вопроса, потому что мы живем в такое время, когда очень много есть наслоений, очень много есть разных возможностей, да, проявить себя и людям творческим, и людям, которые используют, там, я не знаю, просто пользователям там, новых медиа, сети интернет. И вопрос сдвигается в сторону качества и критериев, по которым оценивать, да, те или иные вещи, но не в сторону того, кто кого вытесняет или кто кого может задавить или кому-то перекрыть воздух или подобные вещи. То есть даже массового элитарного противопоставления сегодня не существует, потому что переформатируется мир в такую форму, когда всему находится свое место. У всего есть площадка для высказывания. И вот этот просто так как мы еще находимся, да, наверное, в каких-то своих представлениях в веке 20-м, когда еще сохранялось это деление на массово-элитарное, и мы говорим с тех позиций, то мы просто не можем еще увидеть новых обстоятельств, в которых мы уже находимся и существуем. И вот вчерашняя дискуссия тоже как раз это продемонстрировала и показала, что мы почему-то пытаемся решать новые проблемы старыми методами. Мы исходим из каких-то позиций, которые были актуальны там, в середине прошлого века, и это как раз мешает нам видеть то,
что происходит сейчас, и говорить актуально, поднимать актуальные вопросы, которые на сегодняшний день должны решаться и должны быть увиденными. Ну, я думаю, примерно так. Дякую. Андрій, прошу. Доброго дня. Я називаюся Андрій Лінік. Я є медіахудожником і куратором. Ну, у мене теж дуже багато претензій до тексту, якихось своїх візій, але, ну, первинно, до першого слова, мас-медіа взагалі-то не створили серйозні проблеми для кіномистецтва, а зробили чи не найбільше для розвитку кінематографу. Це важлива теза. Але про нові медіа взагалі не конфліктують з кіномистецтвом, а вони добре взаємопроникають. Зрештою, кінематограф – це є одна з форм медіа, бо тільки щоб визначити, де є водорозділ, або якось там, не знаю, відрізняються нові медіа від просто медіа. Бо, ну, є, наприклад, такий підрозділ досліджень, який називається Media Studies. І ці медіа-дослідження досліджують головним чином мас-медіа, мас-медіа-культуру. Але що таке медіа? Медіа – це один зі способів трансляції, передачі певної інформації. Книжка – це теж медіа. Кіно – це теж медіа, запис аудіо – це теж медіа, це теж є один з варіантів передачі якоїсь інформації, і теж є медіа. Живопис – це теж медіа, так як і скульптура. Є один з найбільших дослідників нових медіа або медіа в мистецтві, Крістіан Пол, який каже, що в принципі всі ці форми є медіа-формами. Є питання до розділу, де є нові медіа. Так, нові медіа, вони якраз розділяються десь з другої половини ХХ століття, коли з'являється те, що умовно нові технології, комп'ютеризовані, інженерійні, якісь інакші технологічні. І тоді вони себе означили як нові медіа, щоб відділитися від старих медіа. Це від живопису, від скульптури і подібних форм. Це є одне. Тому кіно – це дуже важливий, ну, кінематограф, це дуже важлива роль його загально в мас-медіа. І воно, очевидно, дуже багато стає інструментом впливу, як тут зазначалось, типу, чи є воно мистецтвом, чи є воно медіа, інструментом впливу. Ну, і всім водночас. Ну, тобто, якби, про амбітність кіно. Амбітним кіно є «Аватар», типу, та? Тобто він дістав море відзнак, він дістав кучу бабла, і це є вийшло амбітне кіно. Тобто що ми визначимо за амбітне кіно або за нове кіно? Теперішнє кіно великою мірою є гібридним, те, що постійно говорить Лев Манович, тому що є фільм, тобто ми можемо казати, що якщо кіно послуговується там традиційним апаратом, і це, наприклад, технологія там до 50-х, 40-х років, тоді, ну, і то вже там були нові камери, ладно, там, десь до 30-х, там, 40-х, нехай. Тоді це буде традиційне кіно. Якщо воно вже використовує цифрові камери, там, після другої матриці, коли було з'явився новий ефект 3D motion capture, можливість захоплення нової 3D картинки і маніпулювання нею в картинці вже самого кіна. Тобто є дуже багато можливостей, є дуже багато речей, які треба розділити, але, власне, це вже давним-давно зроблено. Тобто ми, в принципі, будучи десь на периферії багатьох процесів, ми десь можемо з'являти якісь речі, там, актуалізувати їх, теж каже Оля. Це дискусія про кіно і про телебачення 60-х років. Бо, зрештою, телебачення – це дуже важлива штука, яка і показує масовому глядачу, і масове кіно, зокрема. Але телебачення може показувати і не тільки масове, але й так зване елітарне кіно. Це питання вже до інших, та, до контенту і до того, хто володіє тим чи іншим каналом. І визначаєш, що таке важливо про структуру медіа. Кіно – це є найбільш популярне, і найбільш масове, і найбільш потужна форма медіа. І Голлівуд, в принципі, я думаю, взагалі ні з чим не конфліктує. Голлівуд, в принципі, все одно. Голлівуд розробляє, продає, втягує в себе, вбирає дуже багато нового. Але, в принципі, той же самий Голлівуд і величезна гігантська індустрія, яка працює на Голлівуд, вони є одним із найбільших постачальників нових технологій, які використовуються, зокрема, в нових медіа мистецтва. Тому не можна казати, що одне хоче задивити інше, одне конфліктує з іншим. Я не дуже вважаю, тому що там якісь конфлікти. Швидше хтось може себе бачити в конфліктній ситуації до певної якогось контексту. Але конфлікти такого я теж не бачу. Цікавіше те, що може бути з кінематографом далі.
тому що кінематограф, і або, зокрема, інтерактивне кіно, яке теж розвивається, час від часу там з'являються ці 3D-технології, але швидше за все використання якихось програмованих, інтерактивних речей. І вони є більш цікавішими. Але зараз теж є важливе питання до того, що, наприклад, величезна кількість грошей від загального продажу якихось медійних продуктів забирають тепер вже комп'ютерні ігри, які, в принципі, дозволяють бавитись в інтерактивне кіно, яке безпосередньо залежить від того, як ти в ньому ходиш, як почуваєшся. Величезний сегмент індустрії, яка працює на кінематограф голлівудський, працює тепер на кіноіграшки, на відеоігри, як їх називали. І це, зрештою, йдуть і сценаристи, і оператори, і постановники кадрів, це йдуть і тренери там з рукопашного бою, з вибухівки і подібно. А тут є питання до того, чим кіно, власне, кінематограф і кіно буде далі. Тобто, то це може бути цікавіше. Бо я не бачу жодних конфліктів, і вони між собою не конфліктують. Вони взаємопроникають, знаходять нові технології і йдуть собі далі. Я думаю, то десь так. Дякую, колеги. Я перш ніж ми почнемо широку дискусію, хотів би сказати, що в нашому клубі є три головні правила. Ми дискутуємо з думками, а не з особами, які їх виголошують. Це по-перше. По-друге, ми не вживаємо лексики, яка могла би когось образити за національною, релігійною, світоглядною чи іншою ознакою. І третє, що ми дотримуємося регламенту. Краще взяти слово три рази по три хвилини, ніж говорити один раз 9 хвилин. За той час встигне розійтися половина залу. І я за цим буду жорстко слідкувати. Також попрошу вас, тих, хто візьме слово в цій дискусії, щоб ви представлялися, щоб ми приблизно розуміли, з ким ми говоримо. І тепер, зловживаючи персональним мікрофоном, я собі дозволю, як би сказати, кілька слів. Я бачу, що ми сіли за правильні столи, в тому сенсі, що будемо дискутувати між людьми, які є ближче до кіно, і між людьми, які є ближче до медіа. І це абсолютно нічого сенсаційного в цьому немає. Чому? Бо коли ми формулюємо питання конкуренції, до речі, конфлікт виник, слово конфлікт виникло звідки з нетрів, тому що тут сформульовано конкуренція чи співпраця, так? І коли ми говоримо про конкуренцію, то зовсім не про ту конкуренцію, хто там буде мати більше грошей, так? Чому ми говоримо ми? Хтось там, частина нас про кіно, так зване амбітне кіно, старе авторське кіно з такою ностальгією, з такою симпатією і з таким сумом. Тому що кіно в нашому розумінні це високе, це кіно, яке нам давало якісь певні меседжі, якісь посили, так? Якісь моральні взірці. Воно формулювало, ймовірно, якісь стандарти, і ми виходили небайдужими після цього кіно. Тому нам би хотілося, щоб цього кіно було багато, щоб воно доступне було багатьом людям. Ви кажете, що всьому є місце. Очевидно, що є місце і амбітному кіно, наприклад, в інтернеті і масовому. Питання, яке це є місце? Бо місце може бути на подіумі, а може бути на смітнику, так? Отже, це по-перше. По-друге, я переконаний, очевидно, я на все дивлюся песимістично, але переконаний, що розвиток мас-медіа взагалі, медіа новітніх, зокрема, сьогодні скерований на оболванювання суспільства. Тобто на зловживання інтелектуальним лінивством молодих людей. Молодих і не тільки молодих людей. Людина сама по собі є скотиною лінивою. Так? Її треба до культури змушувати. До свинства не треба змушувати, до культури треба змушувати. І отже, якщо ми думаємо про якусь перспективу, про майбутнє, так, то не думаємо, чи буде місце для амбітного кіно десь в інтернеті. Напевно, що воно десь буде, так, хтось його буде робити. Тут питання у пропорціях. Чи ми будемо жити в ідіотичному суспільстві, де в закамарках якого ось ми можемо знайти амбітний фільм, чи ми можемо бути, чи можемо жити в суспільстві, де амбітний фільм буде формувати систему цінностей і моральних зірці. Може, у мене трохи застарілий підхід, але я вже з ним помру, я вже не змінюся. І тому хочу, щоб ми якби спробували про це подискутувати. Поки щось дозріє, одну ремарочку скажу. Ну, от я правда все одно не бачу конфлікту. Чому? Тому що те, про що ми ностальгуємо, старе добре авторське кіно, існувало завжди паралельно з кінематографом, який ми можемо назвати масовий. Давайте згадаємо початок століття, да, коли минулого століття, коли виникає кінематограф, починає відстоювати свої права як виду мистецтва, а не просто як технічного засобу для розвлікаловки, да, скажімо так.
Хто створює в 20-х роках такий альтернативний кінематограф? Частіше за все це були художники, фотографи, Мен Рей, Фернан Леже і всі інші. Це кіно не дивилися масово в кінозалах, да? Тобто це, скоріше, частіше за все це був кінематограф, який якраз і створювався цими ж кінокритиками, художниками для самих себе, які потім писали на ґрунті цього статті. Із історії французької кіномислі, да, «Німоє кіно», згадаємо цю прекрасну збірку, де, власне, ці перші режисери пишуть про те, що кінематограф має бути правим мистецтвом. Вони починають знімати альтернативний кінематограф в цей же час у Франції і поступово в США починає зніматися ще німий. Да, ось цей кінематограф, який Пановський прекрасно розділив, да, по своїй іконографії, іконології на масовий елітарний кінематограф, де були сталі набори в виражальних засобів, да, збрикування ножки, про які він пише і так далі. Тобто ці кінематографи йшли паралельно. На сьогодні так само існує велика, я би сказала, навіть вже індустрія незалежного артхаусного кіно, яке знімається так само у великій кількості, в прогресії так само його зараз знімається більше, ніж там 20-х, 60-х, 80-х, нульових. До цього часу воно так само в такій же прогресії, як росте масовий кінематограф, в такій же прогресії росте і незалежний кінематограф. Згадаємо навіть про те, що говорилося вчора, да, під'єднався Схід як активно, який просто зараз задавлює всі кінематографи своїм незалежним кінематографом. Тобто все розвивається, мені здається, в прогресії. Ми не можемо говорити, що зараз авторське кіно або артхаусне кіно, або незалежне якимось чином притискається порівняно з кінематографом, який там блокбастери і всі інші, які базуються суто виключно на технічних якихось новинках. Мені так здається, я не знаю, і можливо, ще хтось якусь точку зору свою скаже. Я тоже хотела бы сказать, что главная, мне кажется, проблема вообще и дискуссии, и ну, какой-то конфронтации, которая тут есть, в том, что мы, ну, то есть вы отстаиваете, да, и те люди, которые стоят на позициях, что вот раньше было лучше, они отстаивают, что есть некая метапозиция, они культурные, умные, образованные, знают, как должно быть, вы, да, например, да, и вы хотите какой-то определенный стандарт, который нужно, чтобы было культурное общество у нас. А реальность такова, что нету никого больше. Эта вертикаль, она как бы уже сломана. Есть поле дискуссии. И в этом дискуссионном поле, вот как в рамках подобных каких-то мероприятий, и решаются эти вопросы. То есть никто больше не имеет права назидательным тоном рассказывать, что хорошо, а что плохо. Вот это главный принцип, который изменился, и это единственное отличие, которое есть у сегодняшнего времени по отношению к прошлому. То, что вертикали назидательной нет, есть определенное какое-то дискуссионное поле. И это прекрасно, по-моему. Я тільки одну хвильку, ви ж кажете, що треба людину заставити бути культурною, примусити її вчитись, там, ну нехай. Але ви, якщо вернутися до кіно, ви ж не заставите всіх дивитись Бергмана там, або Тарковського, бо в принципі, та, ну, ні, ну, я, це очевидно, тобто ти хтось собі хоче, він його знайде, і до нього прийде, і буде насолоджуватися від того, і буде переживати, і буде отримувати від того якийсь певний, що кажете, меседж, тобто є посил, є інформація. Але з іншої сторони, ну, типу, ок, типу, це високе кіно, це дуже класне кіно. Але воно не всім потрібно. Тобто, якби я очевидно, я теж типу, щоб чим більше людей, мабуть, для себе це відкрили і подивилися, бо це насправді дуже круто. Але ну, well, типу, хтось хоче, хтось не хоче. Типу, і не можна заставити. Ну, добре, якщо всі будуть культурніші, і добре, якщо буде всім позитивніше. Але завжди є якась певна пропорція. Тобто є те, що змінилось зараз, це те, що нові технології дали можливість власне більшій кількості людей, демократизація, власне, технологія, це доткомунізм, можливість більшій кількості людей отримати доступ власне до того високого. І раніше цього не було, будемо чесні. А тепер є можливість. Тобто, очевидно, там більшість людей в тому ж таки інтернеті, може там і дивиться порно, якого є там дві треті інтернету, але зрештою для купи людей це є можливість. Це теж, до речі, є частиною кіноіндустрії. Але зрештою купа людей буде дивитися і шукати для себе те, що воно вже запотрібне, і те, і зрештою те високе. Якби воно не зберігалося зараз в оцифрованих формах, воно могло б банально зникнути, як раніше зникали купа старих прекрасних мультфоліантів з прекрасною доброю інформацією і роздумами. Ну, я коротко. А, Юрко, Кучерявий. Юрій, прошу. Юрій Кучерявий, поет.
Я не думаю, що ми Антоніоні чи Вісконті, які мали величезні, скажімо, в Сполучених Штатах, коли ці фільми там були в прокаті, мали великі прокатні суми, збирали, ми ризикнемо назвати артхаусом. Я хочу сказати, я не є спеціаліст в серйозній, в мас-медіа, в нових медіа, в медіа-мистецтві, в кінематографі, але я читаю переважно американську і британську пресу. І аналогічна ситуація якби дискусії так, світоглядної чи якоїсь іншої, як ми маємо зараз за цими двома столами, є, скажімо, зараз у Сполучених Штатах. Тому що це відповідь на питання, я ризикну вам відповісти, чому є ця дискусія, чому вона є в світі, абсолютно аналогічна. Тому що якщо ми визнаємо, що продюсери так чи інакше мають вплив на ту картинку і той кінематограф, який ми маємо зараз в світі, то більшість цих монстрів, більшість кінопродюсерів, більшість продюсерських студій родом з 70-х років. Ці дядьки починали з 70-х років, зараз вони можуть 200, 300, 500 мільйонів вкладати. Мені так здається. Але я констатую, що аналогічна дискусія проводиться зараз в Сполучених Штатах з аналогічних позицій. І тут я би не скидав так легко конкуренцію. Тому що тут не було сказано про один феномен, який визначає зараз цю конкуренцію. В той час, коли в Франції, Іспанії, Німеччині і Британії ми маємо більш-менш розквіт чи повстання нового кінематографу, і причинами цього є суспільна, фондова, державна, інституційна підтримка цих сфер культурних індустрій. І якщо ми говоримо про не японський, а інший, іншокраїнний, далекосхідний кінематограф, то насправді він є родом з Європейського Союзу і натівських фундацій, так само як феномен іранського кінематографу. Але я би тут опонував до того, що багато... що немає більше цього наративу повчальності. Цього року Європейський Союз на 50% скоротив обсяги фінансування культурної сфери. І я думаю, що аналогічна ситуація буде і наступного року, і ще через рік. І я ризикну спрогнозувати, що ми будемо бачити падіння обсягів авторського кінематографу в наступні 3-5 років. Дуже серйозне, дуже різке. Натомість, що ми маємо в Сполучених Штатах? Ми маємо справжню війну конкуренції. Ми маємо Тома Генкса, Спілберга і багатьох-багатьох інших продюсерів, які покинули. І це є ситуація останніх до 10 років. 5-7 років, принаймні стільки... Це дуже серйозно обговорюється в американських мас-медіа, і це є факт. Вони покинули більш-менш Голлівуд, і вони перейшли на кіностудії, внаслідок чого ми маємо серіальну культуру. От вам конкуренція між кінематографом, принаймні, на найбільшому кінематографічному ринку і найбільшому ринку культури ТВ, ТВ-культури. Так, ми маємо пряму конкуренцію, ми маємо війну між каналами і Голлівудом. І наразі, за останні 5 років, канали цю війну виграють. Тому що серіали, які продюсуються Спілбергом і Томом Генксом, або, наприклад, Broadwalk Empire, збирає більші каси і більші. Він краще відбивається, ніж голівудські повномасштабні крупні проекти. Просто це ще не стало феноменом якби бізнесу. Так? Але найбільші великі продюсери, тобто для нас ще не стало, але найбільші продюсери покидають Голлівуд і починають зовсім іншу. Отже, серіальна культура. Натомість, якщо говорити, я закінчую, натомість, якщо говорити про нові медіа, комп'ютерні ігри, тим більше нові медіа, слід визнати, що це не є індустрії, які здатні заробляти мільярди. Можливо, вони
вартують разом сукупно індустрія комп'ютерних ігор мільярди. Але назвіть мені, будь ласка, одну комп'ютерну гру, яка принесла власникам мільярд зароблених грошей. Call of Duty Black Ops. Це є мільярд. Більше за Аватар. Ми можемо говорити про обсяг, нічого подібного. Ми можемо говорити про обсяг продажів. Але ми не говоримо... Ні, це чистий прибуток, який чистий отримала прибуток, компанія, так. І це добре. Він склав... Давайте не будемо цього з'ясовувати в деталях. Я закінчу. Так, дякую. Я просто хотів би ще знову ж таки повернутися, бо я відчуваю, що у нас тут є певна, не виключаю навіть, що поколіннєва різниця погляду. Знаєте, я з вашого дозволу тільки скажу, я ніколи не кажав, не вживав слова примушувати когось дивитись високе кіно. Це був би ідіотизм взагалі сам по собі. Я говорив про формування певних моральних взірців, так? І що, на мою думку, ці фільми 60-70-х років, вони мали вплив, вони формували якісь ці моральні взірці. Сьогоднішні фільми цього не роблять. Я вам скажу такий, знову ж таки, публіцистично-вульгарний приклад. Так що, коли я був зовсім юним, в радянських кінотеатрах, які були битком на індійських фільмах, люди дивилися індійський фільм і потім виходили, плакали. Так? Я зараз в цьому віці, коли вони плакали, я тепер плачу, коли читаю програму, програму телебачення або анонс фільмів в кінотеатрах, так що навіть не дивлячись цього, вже плачу. Можливо, цей етап різниця. Але я кажу, якщо є інше покоління, інший там креатив, ну запропонуйте, де є ці моральні взірці. Сьогодні, коли в кінотеатрі сидить купа молоді, хтось когось там розстрілює, 20 чоловік або відрубує голови, всі в захопленні, всі від цього просто, ну, орегі в залі стоїть. Це моральні взірці, яких я не розумію. І складно назвати Call of Duty, тобто, якби, планкою високих якихось досягнень, окрім технологічних. В той час, коли в індустрії комп'ютерних ігор є фанатські проекти, які можна назвати цими досягненнями. Добре, добре. Я зараз позабираю мікрофони, щоб тільки я міг їх видавати. Добре? Одну секунду. Якщо ви можете утриматися коротко з коментарем, то цей пан скаже свою думку, а потім я вас попрошу. Будь ласка. Роман Душко, театрознавець. Я, оскільки мова зайшла про гроші, то може нас завести не в то русло, тому я вернуся до витоків. Первісна людина мала певні потреби, коли народжувалася, кричала, маніпулювала, щоб мама там дала цицю чи дала її їжу. Тепер ті юнаки, котрі дуже хочуть утвердитися, вже і зараз не мають чим, починають децибели включати, в субкультурі різні наколки роблять, і от часом, я перепрошую, я вчора втік, бо я не можу в Львові бути довго, коли дуже гучна музика. Так якщо вернутися до витоків, то була така в 10-х роках мода називати кіно 10-ю музою, а навіть у Львові в додатках до різних газет називали звукове кіно 11-ю музою. Чомусь взяли там і Кліо, різних античних муз приписали до мистецтва. А Гранету Кануду назвав кіно звукове 7-м мистецтвом. Тобто потреба перша в житлі, архітектура породила скульптуру і живопис, тобто статичне мистецтво, а танець, коли вже мамонта з'їли довкола вогню, породив літературу і музику, чи навпаки, музику і літературу. А от кіно, коли з'являлося звук, то об'єднав статичні і часові мистецтва. І тому я вважаю, що мас-медіа, коли придумали, які би там технічні, хімічні вдосконалення і електронічні не були, все одно засада мистецтва – це ближче до релігії, до тиші, до зв'язку з Абсолютом, чи Богом, чи паралельними світами, чи духом предків. І нам тоді такого кіно більше треба. Але коли воно пішло в комерційний бік, воно почало скочуватися до розваги, до шоу. І крім того, до маніпуляції. Ота потреба інформації і спілкування між людське замінило, власне, маніпулювання свідомістю. І усамотнення через телебачення, можна дивитися щось, але без сусідів, і ти не обмінюєшся тою енергетикою. І от мені здається, що журналістика і оці новітні мас-медіа ніякого відношення до мистецтва не мають. Це є шоу, ну такий світ пішов, мусимо то терпіти. Але якщо хочеться мистецтва, то я думаю, що це має бути на рівні якихось откровень. І оці, що прославилися в кінематографії, класики, чи ті, хто приймають участь в авторських фільмах,
Вони, очевидно, ближче до релігії, ніж до шоу. Ну, що стосується, я повторюся вчорашню свою тезу, що стосується України, то оскільки ми не сформована нація, а така недонація поки що, то у нас є ті проблеми, що в пошуках самоідентичності, яку ми втратили, яку у нас забрали, а скоріше самі втратили, бо ми такі є. Отак, в двох словах. Дякую. Пане Андрію, ви хочете? Я просто хочу одразу сказати ремарку щодо того про кіно. Я вас ще раз відсилаю просто до дискусії 20-х років 20-го століття, до книжки, наприклад, французької, з історії французької кіномислі «Німоє кіно», де піднімається та дискусія, де Леон Мусінак, Річотто Кану, Делербьє відстоюють те, що кіно може називатися мистецтвом. Це було справді атракціон, і його не сприймали дуже багато, до речі, великих умів, не сприймали його як мистецтво, як вид мистецтва. Це правда, воно походить звідти. І як би вам цього хотілося чи не хотілося, це вже історія кінематографу. Але це ми приймаємо такі аргументи тільки через мікрофон. Так, так. Одну секунду, дають вам мікрофон. Але я ще до хвильки до моральних... У нас з вами пряма дискусія про моральні цінності і якісь моральні форми, формули. Я, не, чесно кажучи, не дуже бачу, чим відрізняється Геракл, який був суперморальним прекрасним зразком, від Супермена. Супермен, зрештою, навіть це позитивніший герой, ніж Геракл. Він менше рубав, дітей не, своїх не вбив, і він був більш позитивний. Так, тобто він взагалі дуже позитивний герой. І він з певної точки зору, він набагато дає ліпший приклад, ніж дає Геракл. Тобто, вже чесно. Я вже мовчу про Ахілла, тобто це взагалі печаль. Це є одна історія. Друга з комп'ютерними іграми. Вже здається, два роки тому, чи минулого року, якщо я не помилився, найближчому десь минулому, а зараз в Штатах офіційно ті дискусії, які точаться навколо того, чи є комп'ютерні ігри жанром мистецтва, визнали, що комп'ютерні ігри є тепер одним з видів мистецтва. Хочете ви цього чи не хочете, там, це, ну, в принципі, і для мене є там певні якісь ігри, і, бо це теж питання, ви можете, ми говоримо про кіно, яке дуже часто ми маємо спільний досвід, бо ми його бачили, одні або інші, вдома, в кінотеатрі, або там за ноутбуком, але, в принципі, комп'ютерні ігри, я думаю, що тільки якийсь певний сегмент, процент людей, які тут є, грав. І я вам зразу скажу, що той же самий Call of Duty, як ти кажеш про планку, це дуже крута планка, типу там, а Call of Duty останній Modern Warfare, це взагалі супер круто. І насправді дуже це від, я не кажу про елітарне якесь, я кажу про масове кіно. Воно не дуже відрізняється. Юрко, тобі треба... Ой, Юрко, а як тобі рецензія якогось популярному журналі на Бергмана? Типу, отстой, я читав, типу, там, 2 бали, 2 із 3, типу. Ти почитай, як на форумах ці дітлашня, яка, зрештою, не знає, що це таке, і не може оцінити, бо немає критерію. Але це теж проблема, я думаю, більше до батьків, типу, але не до загальної якоїсь соціальної ситуації. Хоча, ну... взаємопов'язане. Вони кажуть, що це отстой, типу, як це можна смотреть? Зеркало Тарковського, фу, і там бла-бла. Типу, 2 із 10 на мой вкус. Тобто, це, ну, але це типова ситуація, це питання там до конфлікту батьків з дітьми. Тобто, ну, ми міняємося, тобто, я думаю, що в нас може бути десь досить подібне і далі. Ні, ну, є часом, він може стати конфліктом. Але загалом, камон. Можна слово? Григорій, викладач фізичної культури. Ну, в принципі, я не погоджуюсь з вами принципово. Розумієте, ви тут нам розказуєте про американське кіно, англійське кіно, вибачте, треба розповідати про українське кіно. Що, наша маса людей дивиться американські фільми? Ну, хоч мене не смішіть. У нас в кінотеатри ходять 1-2 чоловіка і дивиться ці американські фільми. Треба з цього починати. Треба починати з масового фільму для України і проблеми України в першу чергу. А про технології немає що говорити. От тут у вас розвиток України Рінада Ахметова. Ну це ж супер-олігарх, який грабить Україну, і він буде розвивати українську культуру. Це ж нонсенс. Він на одного грака тратить 20 мільйонів євро. Представляєте собі? А на культуру дають 3 долара. Оце вам ваш Ахметов і ваші олігархи, і наші олігархи. Я розумію, що разом всі наші олігархи. Це перше питання.
Друге питання, що я хочу сказати відносно комп'ютерних ігор. Я як викладач фізичної культури хочу сказати, комп'ютерні ігри убивають дитячий мозок. Вони дебілізація повністю. Американці будуть дебіли через 10 років, це я вам гарантую, за цих електронних ігор. Тому що електронний мозок сполучується з людським мозком. І все, і зв'язок, симбіоз отримуємо і маємо дебілів і українських дітей, і американських дітей. Так що треба подумати над цією проблемою. Друга справа, якщо інформацію з комп'ютера на принтер і на бумажний носій, ну тоді друге питання. Дякую вам за увагу. Дякую. Ти хочеш зараз? Чи? Ні, ти давай. Надо вставать, да? Не надо. Вы знаете, мне кажется, мы кругами ходим, вы доказываете, что современные технологии – это искусство. Вот господин, его речь не бессмысленна. Ты вы мне не уговариваете, я все понимаю. Тем не менее, уже психологами выяснили. Вы не думаете, что я такой старый шестидесятник, хотя отчасти да. И тем не менее, что в чем конфликт медиавоспроизведения и высокого искусства? В том, что искусство вновь становится элитарным, потому что очень трудно долго учиться воспринимать искусство, ну любое, живопись там или... И очень трудно этому разучиться. Ну, были такие... Эксперименты поставлены, ну, правда, виртуальные, что если взять гения, ребенка, Индиго, и на год, на месяц поместить в темную комнату, он станет идиотом. То же самое происходит, не подумайте, что я какой-нибудь консерватор. То же самое происходит, я наблюдаю, там иногда преподаю у студентов, или там читаю лекции в школе, они не считывают второй слой. Второй слой непонятен, намеки непонятны. Как Герман снимает, у него многослойные изображения, даже... В его самых как бы эмпирических картинах, типа «20 дней без войны», изображение многослойное, это надо считывать намеки, потом вся архитектоника фильма, звуки. Человек тонкий, которому этому учили, это считывает, это сложно, этому надо долго учиться, если нет способности, нет такой директории в твоем компьютере. И очень легко спуститься назад. Потому что я знаю и ту область, и эту, и большим кино занимаюсь, и делаю сериалы. И как делаются сериалы, когда меня нанимали на работу, меня попросил начальник, пожалуйста, выбирай сценарии, которые похуже. Диалог можно написать. Мы написали в качестве эксперимента одну серию за 6 часов. Диалог такой, здравствуй, Маша, где Петя? Петя в больнице, а что он там делает? Вот. И понимаете... Это очень опасно даже для психофизики человеческой. Поэтому конфликт есть, конечно, хоть вот господин, может быть, говорил с таким немножечко пафосом, и все смеялись там, но тем не менее он в чем-то прав, потому что этот конфликт, понимаете, вы говорите, что вы говорите, что кинематограф в самом начале воспринимался как аттракцион, но он был воспроизведен иными средствами, потому что, вы знаете, у пленки 30 слоев, уже пленка воспроизводит изображение глубокое. Дальше в 30-х годах, там французская новая волна, начинаются проблемы и философские ставятся в кино, и... В российском монтажном кинематографе тоже оно развивается, язык кино очень быстро развивается и доходит, как вы знаете, там до высот Бергмана, Феллини, там Параджанова и так далее. А теперь мы приходим к тому, что подлинное искусство кино становится элитарным, мы не можем теперь договориться. Вот я по своей природе демократ, и это мне больно, мне хочется, чтобы это понимал и простой человек. У меня нет такого снобизма, кто закончил Оксфорд, тот умный, а так просто дура. Может родиться, и еще я путаюсь немножко с тем, что образование становится платным и так далее. Может родиться в деревне талантливый человек, его не учат этому. Более того, уже учить некому, понимаете? И потом самая страшная проблема в экспансии масс-медиа. Масс-медиа, оно повсюду, как когда-то говорил этот, как, господи, великий композитор, герой, доктора Фаустуса забыла, говорил, что музыка будет везде, и она будет из-за этого нивелироваться и дезавуироваться. Так изображение везде. Заходишь в бар, изображение. Изображение везде. Изображение должно быть более аскетичным. Оно должно быть сферой приложения каких-то особенных сил. Оно должно быть выборочным. Оно не должно быть тотальным и повсеместным. Ибо если оно становится тотальным и повсеместным, оно теряет всякий смысл. И медиа обессмысливает саму сакральность изображения. Это вопрос очень сложный. А так нельзя. Это искусство, это не искусство. Мы так ни к чему не придем. Надо говорить о том, как
приучать школьников, студентов, если мы говорим о образовании, к пониманию искусства и как учить воспринимать визуальное искусство не как инсталляцию, понимаете, у которой нет второго плана, а учить так, чтобы человек понимал подтекст. И, кстати, в результате того, о чем я сказала, и что случилось, перестала пополняться, как бы, ну, Пьер это Яра де Шарден, там, ноосфера, понимаете, мы пополняем своим духом ноосферу, она нам возвращает свою энергию. И трагедия может быть в том, что мы просто превратимся в обезьян, потому что мы не пополняем ту энергию метафизическую, и она нам не возвращается. А все предшествующие, там, я не знаю, столетия пополняли ноосферу? Кто ее пополнял? А, ну, ее, понимаете, искусство было аристократическим, вы ведь знаете. А вокруг сейчас? Ходили, дайте я отвечу. Вы же искусствовед, знаете, что вокруг ходили дикие люди, а какие-то не дикие строили монастыри, писали иконы, оно было элитарно. Потом, в начале 20 века, вместе с появлением феномена Чаплина и с появлением того феномена, что великое кино шло во всех кинотеатрах, произошла какая-то демократизация умов и искусства. Зал весь сопереживал, скажем, кинематографу Чаплина или Висконти. Оно было и народным, и не инородным, и народным, и... Нет, и... Элитарным. И элитарным. Теперь вот это слияние как бы народа и элиты утеряно. И вина в этом масс-медиа. Хотя есть и какие-то положительные, скажем, сейчас нельзя смотреть какой-нибудь фильм «Освобождение», потому что есть новые репортажные способы съемки, это принесло телевидение. Как снимать войну и так далее. Очень много прислало, но очень много отняло. Я хотів би сказати, Іван Канівець, режисер незалежного кіно. Я хотів би сказати, що ми, коли говоримо про ці речі, забуваємо про дуже важливий компонент будь-якого зображеного мистецтва – це глядач. Тобто, якщо у нас немає глядача, все наше кіно чи мас-медіа, воно як таке не існує. І природа того конфлікту, про який ми говоримо зараз, є дуже сучасною, тому що змінилася форма споживання глядачем цієї інформації. Одна справа, коли ми з вами сидимо в грецькому амфітеатрі, коли ми бачимо, як сідає сонце, коли ми бачимо море, коли ми відчуваємо запах тих масляних ламп, які освічують сцену. Ми сприймаємо те, що відбувається одним чином. Інша справа, коли ми сидимо в темному залі, нас багато, ми дивимося на екран, ми сприймаємо те, що відбувається там. Зовсім інша справа, коли ми сидимо вдома і дивимося в таку маленьку коробочку, час від часу переводять очі на книжну шафу і так далі. От пані Ольга казала, що цей конфлікт існував в 60-х, зараз він не актуальний. Він в 60-х існував завдяки тому, що глядач пішов із темних залів до своєї вітальні. Але зараз він також актуальний, тому що вітальня вже теж не сучасна епоха. Зараз глядач користується от такими засобами, айпадами. І дуже багато всього, що він споживає саме тут. Пан Андрій казав, що мас-медіа і кіно, вони взаємопроникають, і тому конфлікту немає. Але вони взаємопроникають на рівні художніх засобів. Але вони борються за глядача. Давайте з вами сприймемо такий момент. Ну, я думаю, що пан Андрій підтвердить, що дуже багато мас-медіа взагалі використовують інтерактивні функції. Це зручно, коли ти працюєш за комп'ютером, наприклад, чи там з айпадом, але як ти будеш використовувати інтерактивні функції в кінотеатрі? Ніяк. Тому, наприклад, якщо ми візьмемо, ну, наприклад, той самий фільм Бондарчука «Війна і мир», да, і спробуємо запустити по телебаченню, ми отримаємо один рейтинг. Ну, певна кількість глядачів буде його дивитись. Якщо ми будемо дивитись його на такому екрані, рейтинг буде в 10 разів менше, тому що всі панорамні батальні сцени будуть абсолютно неприродно виглядати в такому розмірі. І таких маленьких дрібничок дуже багато. Тому конфлікт полягає в тому, що глядач переходить до іншого, і тому йде боротьба за цього глядача. Дякую. Дякую. Зараз тут ще є пані, і потім прошу вас відповідати. Так, ми тут. Я пропоную, що нам всім, хто зловживає своїми персональними мікрофонами, фіксувати на бумажки відповіді і потім відповідати на кілька питань відразу. Прошу. Анна Купінська, «Українська правда». Я от тут, ну, я, на жаль, не була не з самого початку дискусії, але от це, що я почула, мені склалось таке враження, що люди говорять про те, що колись була якась така епоха невинності, коли і кіно було краще, і люди, не знаю, і все, і кіно було духовне, прекрасне і чудове, всі разом сиділи в одному залі і дивилися в Вісконті, і прямо було таке єднання душ, і так далі, і так далі, і так далі. І люди, не дай, всім, і там було репліка про те, що
наприклад, в 70-х роках, в 60-х роках голови не відрубували на екрані. В 60-х, 70-х роках, вибачте, розстрілювали Бонні і Клайда на екрані, впритул. В 60-х, 70-х роках дівчинка Ріган мастурбувала Христом, а Розмарі народжувала диявола. Про що ви, взагалі, про що ви говорите? І насправді найбільше мене дивують всі ці розмови. У мене була така книжка чудова, от моя улюблена книжка Яніни Маркулан, російського критика, написана, видана 78-го року. Вона писала абсолютно все те саме, що ви говорите зараз. Ось колись таке було все прекрасне, а зараз знімають такі жахливі фільми, там кошмар просто. От колись, а тепер, і це все нагадує якусь таку споконвічну проблему, що колись все було дуже добре і прекрасно, цвіли сади, а зараз все запустіло. Та з самого початку, фактично, з історії кіно був продюсер, який думав, що він знає, що треба публіці, і він вимагав від наймав режисера, який мав знімати те, що вважає продюсер за потрібне. І існує так і зараз. Завжди, з самого майже початку кіно був режисер, який, скажімо, він знав, що він хоче знімати, і він сварився з тим продюсером, бо грошей в нього не було. І це все це було всі ці всі роки, 100 чимось років, що існує кіно, то воно таке і було. І мене насправді більше хвилює не те, щоб там дитина, не дай Бог, щось там не подивилася, в неї там в голові не завернулося там якийсь фільм. Мене справа в тому. Справа в тому, щоб, як кажуть, цвіли усі квіти. Тобто, щоб не було цензури, щоб просто зараз в Україні і в Росії так само йде велика така хвиля цензурування фільмів, і це насправді більша небезпека, ніж те, що хтось там щось подивиться. І має бути питання про те, щоб ніхто, ні там мораліст, ні піп, ні якась там безумна мати, домогосподарка, не могли говорити те, не могли вказувати те, що дивитися і як дивитися. Це ви дійсно пропустили початок, ми про це вже говорили. Так, питання не в тому, що все має своє місце, питання у пропорціях, питання наскільки, що на що має вплив. Ну, насправді, тут вже була репліка про... Ну, насправді, тут була репліка дуже влучна про серіали. На наших теренах, на жаль, вони на наших теренах це так, але на заході, як от пан дуже слушно сказав, дуже багато народу пішло саме в серіали і в кабельне телебачення. Проблема в тому, що в Америці, так само, як і в нас, на державному телебаченні не можна там нічого такого страшенно показувати, непристойного, але є кабельні канали, які мають підписчиків, і вони функціонують за ці гроші, і вони можуть знімати абсолютно радикальні серіали. Серіали, які є справді витвором мистецтва, як, наприклад, Breaking Bad, які дивляться це дуже багато народу, і в нього дуже високі рейтинги. Так само той самий «Хаус», так само ще були серіали, так само і «Підпольна імперія», то їх можна перечислювати і перечислювати. І цей, так само в британський був серіал «Аббатство Даунтон». Не треба всіх перераховувати, тобто, будь ласка, досить кілька прикладів. Їх дуже багато. Тобто, телебачення не треба сприймати, наразі телебачення це є одним із пунктів, куди може вийти пара в сторону з кіно. Тобто, не треба його, так, недооцінювати. Телебачення є потужним наразі засобом вираження якихось ідей і думок. Дякую. Дякую. Чи ви хотіли... Тут щось прокоментувати чи ні? Ну, то прошу. Ну, в мене дуже багато всього і величезний список. Ну, так, очевидно, що всі борються за глядача, бо, очевидно, складно зняти якийсь фільм без певних інвестицій. Хоча ми кажемо про те, що там люди не мають, ну, не знаю. Є демократизація засобів, технологій, так? Тобто, якщо раніше треба було, бум, стався в 60-х, Sony Portapak випустила мобільну камеру, всі почали знімати, відеоарт, високе мистецтво, нові візії, нове переосмислення, просто бум, типу, який тягнувся і тягнувся. Далі, зараз є мобільний телефон. Смартфони сучасні мають набагато потужніші процесори, ніж процесори комп'ютера, який керував висадкою американців на місяць. А вони мають велику змогу, і це й демократичні медіа, які мають велику змогу для того, щоб створювати щось. Це питання, щоб їх показати там дітям і студентам, що можна цим користуватися, те, що не дає жоден український, по суті, мабуть, заклад.
це питання до освіти. Бо американська освіта, ну, і треба просто порахувати, там в топ-10 є американські вузи, є інші вузи. Тому що є завжди, є Гарвард, є Принстон, є Єль. Все, типу, є все просто. Найбільша кількість нобелівських лауреатів працює в лабораторіях університетських штатів. Хоч вони вчать більше, типу, ну нема на то ради. Типу. Ви знаєте, як знімається, да, американське кіно? Прошу? Ви знаєте, як знімається комерційне американське кіно? Ми зараз говоримо не тільки про комерційне кіно. Розводка йде по кадрам, розумієте? Ні, та я не проти, та нехай собі знімають. Ну, тобто це ж не означає, що я буду дивитися весь цей хлам, який знімається зараз. Ну, наше мені це. Тобто я вибираю сам щось своє, тобто, ну, і воно буде. І найгірше того, може вам це не сподобається, його буде ще більше. І з кожним роком архів оцього всього хламу, він буде рости. Але з іншої сторони, демократизація засобів дозволяє людям знімати хороше кіно. Я переконаний, і це незалежне кіно, яке не потребує мільярдних коштів, не потребує дорогих камер, але воно має добрі камери на мобільних телефонах. Фотоапаратом зараз можна знімати класне кіно з дуже добрим вирішенням. І це, я думаю, це те, що дали нові технології. Тобто, бо є ще питання, я думаю, може, Яся з Олею ліпше скажуть про розділення медіа, мас-медіа і нових медіа мистецтв, тому що це є дуже різні речі. Тобто, може, в нас просто не є так більш загалом люди обізнані в тому. Тобто, це не є плюс, не є мінус, ну просто так є. Ну, понимаете, ми не о том спорим. Действительно замечательно, що є нові технології, і любой студент. Раньше, чтобы получить полмиллиона на фильм, надо было быть карьеристом, подлецом и так далее. Не всегда прав. А теперь можно снять на телефон. Это замечательно. Мы не можем определить, мне кажется, смысл дискуссии. Насколько это хорошо, насколько... Я о другом говорю, понимаете? А и Голливуд же сломался. У них теперь постоянно идет коммерческое кино. Такое манихейское. Добро и зло, как... Знаете, Михаил Ханеке сказал, что ужас, ужас американского кино в том, что у них добро все время... торжествует, а зло наказывается. А это ад, когда действие рождает противодействие. Должно быть парадокс в сторону. Вот об этом мы говорим. Я хочу тогда конкретно задать вопрос, что делать для того, чтобы расцвел независимый кинематограф и для того, чтобы умерли новые медиа? Ну, хорошо, пускай живут, но как сделать так, чтобы кинематограф элитарный, интеллектуальный, правильный был доминирующим в нашей культуре? Да, и всех, кто как бы считает, что новые медиа – это плохо. Ну, то есть... Да, никто не считает. Давайте попробую переформулировать ситуацию, как бы вот о чем, собственно... К чему? Ну, а как хорошо... Микрофон. Микрофон використовуємо один раз, зважаючи, чи є інші бажаючі. Так, ну от я взяла мікрофон і попробувала. Одну секунду, дайте мужчина висловитися, потім ми йому відберемо силою мікрофон, а якщо він сам не віддасть. З вашого дозволу буду російською, оскільки є російськомовним, так, щоб не підбирати слів. В первую очередь би предложил посмотреть на проблему, которая, в общем-то, существует, не как наличие конфликта какого-то, а как на переходные этапы, которые на протяжении всей истории человечества, все человечество наблюдает и является их свидетелем. Например, возьмем все классические произведения того или иного промежутка времени. Я думаю, никто не станет отрицать, что они в свое время были созданы на заказ, и за них были заплачены определенные суммы денег. И сказать, например, что в период того же Моцарта или Баха не существовало творцов, художников или же конкретно музыкантов по уровню не приближающихся к ним, нельзя. Скорее мы затронем тему отсутствия возможности быстрого распространения информации в тот период времени. Что есть искусство вообще, если изначально, по сути своей? Искусство является саморефлексивным, и без потребителя оно скорее не существует. Что есть для потребителя искусство? Искусство это, почему оно вообще востребовано? Это способ создать новую реальность, другую реальность, создать мечту, создать сон. Что есть мечта, что есть сон, что нам снится по ночам? А по ночам нам снится, не каждую ночь нам снится одно и то же, а сны мы видим в зависимости от того, какие конфликты мы переживаем внутри нашей психики. Так я хочу сказать, что психические конфликты, переживаемые нами, определяются экзистенциальными понятиями и в первую очередь
они определяются возможностью физиологического выживания человека как индивидуума. На сегодняшний день мы живем в мире достаточно поляризованном, развитая относительно Европа или же Северная Америка. Это относительно небольшая часть человечества, если мы сравним с количеством людей, проживающих, например, в той же Африке или в других странах. Мы столкнулись с ситуацией, когда именно благодаря масс-медиа и в первую очередь интернету, которому мы все должны очень низко поклониться, столкнулись с ситуацией, когда вдруг человечество стало, огромный пласт человечества вовлекся в ситуацию, когда тот путь, который раньше приходилось проходить столетиями определенным общественным прослойкам, сейчас преодолевается семимильными шагами. Хотим мы того или не хотим, происходит огромное усреднение в восприятии красивого, восприятии социальной проблемы как таковой. Пробачте, ви могли би наблизитися до теми кіно і медіа? Безумовно, безумовно. Я повертаюся на примере кіно. Взять, например, українське кіно, которое сьогодні ми теж вскользь затронули. Українське кіно, например, і кіно європейське, американське, індійське. Почему не одинаково воспринимается каждым из упомянутых мною народов? Да потому что проблемы социальные, эгоцентричные движения в психике, страхи, попросту говоря, в каждом из этих огромных пластов социума разные. В тот момент, когда человечество решит проблемы своей физиологической выживаемости, возникнут предпосылки для следующего шага, для рождения в людях потребности к восприятию другой информации. Если же сейчас люди, которые причисляют к себя, к деятелям от элитарного искусства, считают себя таковыми, так их долг, что ли, нести эту Божью искру, но как родитель, не навязывая, не говоря о том, что должно быть, а очень мягко предлагая и нащупывая возможность потребителей искусства потребить вот эти новые эстетические тренды, которые люди потребляют не одинаково с течением времени, а их восприятие меняется по мере их социального, по мере решения их социальных проблем. Ну, в общем-то, все. Ждем, ждем. Спасибо. Вот. Ну, я как бы хотела переформулировать как бы вот все, что было сказано ранее, как бы без слов эстетические тренды. Я столько всего не знаю. Вот. Значит, насколько я понимаю, дискуссия сейчас сводится к тому, что кто, собственно, вот этому конфликту действительно мы сформулировали, что к тому конфликту, кто заказчик на, условно говоря, кинопродукцию, которая является и кинофильмы, и сериалы, собственно, и те кинофильмы, которые как бы являются там ремейками, еще чем-то. Вот, то есть кто диктует, либо продюсеры, как бы деньги и зрители, которые, значит, вот массовые, которые как бы, то есть то, на чем можно заработать, почему появляются все эти «Кавказские пленницы 3» там, и так далее, как бы, и вот 4 серии сериала, и их потомки, киноверсия. Либо диктует действительно сейчас, как бы, кино будет продвигать либо они вперед, либо желание режиссера высказать свое наболевшее искреннее, то, что является, собственно, сутью авторского кинематографа. И если действительно второе, это скорее новые медиа и возможно, если на то, что мы говорили тут вот снимать на фото, на телефон и все остальное и выкладывать в интернет свои поиски, как бы возможно, действительно спасутся, собственно, авторское кино. Вот. Или, как бы, либо наоборот, как бы вот тогда действительно есть конфликт, есть реально противостояние. Вот. И, собственно, вот чем дальше, тем как бы это противостояние как бы будет сильнее. Либо наоборот произойдет перелом, как бы, и действительно все это вот это взаимопроникновение и взаимная поддержка не только как бы что будет и одно, и другое, и третье. И если более того, если шире понимать масс-медиа и как бы считать под ним не только как бы интернет и телевидение, как бы остальные средства массовой информации, которые действительно могут воспитать телезрителя,
начиная как бы с рождения ребенка, провести его, объяснить, как бы на каком, какое кино является действительно духовным, развивающим и так далее, вот тогда как бы действительно, вот если этот процесс будет постоянным, возможно, как бы вот будущее будет как бы позитивнее. Вот, собственно, вот, вот в этом ключе, по-моему, как бы надо сформулировать, либо действительно как бы зрителю, ну, зритель требует вот всего того, что как бы вот тут все. А? Да, зритель машет, мало ли что говорят, сам этого требует зритель. Мол, зритель тупой. Ну ведь тут, понимаешь, взаимообразно, дурная бесконечность. Ему что дают, то он и жрет. А ты дай лучше, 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 будет жрать и лучше. Понимаешь? Я можу тільки зробити ремарку, Оля зараз, да? Я хочу зробити тільки ремарку, що зритель український требує еротичних фільмів. Ну заборонені, ужастики дозволені. Ужастики можна. Я бы хотела сказать, что мы тут постоянно сравниваем почему-то. Ну, вот такая аналогия у меня возникла, что вот в 17 веке был Рембрандт, а сейчас почему-то вот Гопчинская и Поярков. Ну вот какой вообще кошмар. Вот Рембрандт в 17 веке это очень здорово, а сейчас Гопчинская и Поярков это очень плохо. Но это же почему? Правда. Да, но нельзя сравнивать Рембрандта, и это совершенно разные вещи, потому что, во-первых, Рембрандта тоже не восприняли в какой-то момент, если вы хорошо помните историю искусства, и он не был самым популярным художником. Были рядом художники, которые сегодня абсолютно там, как Демьян Хёрст. То есть это вещи совершенно невозможно в одной плоскости, ставить этих людей в одну плоскость. А вы постоянно это делаете. То есть вот раньше был, я не знаю, Висконти, а сейчас боевики, где отрывают голову. Ну как можно вообще проводить... Можно такие, я вам отвечу, что вот, например, Россия огромная, очень богатая страна. Вот, там и живу, к сожалению, да? Вот. 100 миллионов долларов даны 8 мейджорам. Они снимают «Елки 2», «Кавказская пленница 3» и так далее. А Василий Сигарев, которого я считаю гением, он ищет деньги на кино. Он их находит еле-еле за 100 тысяч долларов, снимает, я подчеркиваю, гениальное кино. То есть вы так сейчас говорите... Снимает же, подождите, снимает. Дайте я вам скажу. Вы так говорите, как будто находитесь в ситуации благоприятной. А благоприятная ситуация во Франции. Там снимается 200 фильмов. Из них 100 хороших, 100 мейнстрим и 20 шедевров. А Россия огромная страна, снимает «Любовь в большом городе», «Фигню какой-то». И всего 5 фильмов, 3 из них замечательных и 2 шедевра. Это неправильная, понимаете, диспозит. А так знаю, говорить... Я ну, не знаю, в культуре нету правильного и неправильного. Девушка, вы не надо штампами говорить. Я вам говорю, 100 миллионов долларов даны недобросовестным людям, которые их украли. Остальное российский канал выпускает 400 сериалов в год. Идиотских, я же вам рассказывала, что мне говорят, сделай хуже. Это ненормальная ситуация. А вы говорите, ну снимает же. Колеги, я вас прошу тільки не забагато говорити про гроші, бо зараз перестане працювати техніка, я да, це вже знаю. Я не компетентна в этой області, я не могу тут возразить вам ничего, я согласна, это ужасно, но это, наверное, должны, если кто-то украл деньги, это не ко мне вопрос, я не знаю, это какие-то компетентные органы должны решать это, но в том, что касается зрителя, тут, еще вот вопрос, который прозвучал несколько людей назад, про зрителей, про то, что по-другому, ну что сейчас изменился зритель. Действительно это так. Не только средства, через которые он воспринимает информацию, изменились, не только медиа изменились, изменился и сам зритель. Мы почему-то и вчера, и сегодня говорим с вот этой метапозиции, что зритель это кто-то, кого нужно научить чему-то моральному, хорошему, вечному, доброму, светлому или плохому, неважно. Окей. Но кого нужно учить? Который сам еще как бы недостаточно дозрел до того. Так вот, сегодняшняя ситуация состоит в том, что нет такого зрителя уже. То есть количество авторов количество читателей ограничивается количеством авторов. Да, это все производители контента и... Ну, вы считаете, что неправильно, но объективные обстоятельства реальности, они так. Зритель – это собеседник. Не может. Не получила бы 5 лет назад, но не получила.
Россию, не может получить 20 лет, хотя в России уже 80 лет бавлянных Нобелевских премий в области мира. Нужны институции, нужны целые такие, понимаете, полимсесты, чтобы это передать. Я хотів би тільки, щоб ви взяли до уваги, що все, що ми говоримо в мікрофон, чують всі. Що ви говорите поза мікрофоном, ніхто не чує. Так, будь ласка, отже, прошу, Андрій. Я розумію, що нам всім болить. Це така групова терапія, вам больно, мені больно. Ми хочемо, щоб люди були ліпші, щоб люди були добріші, щоб вони ліпше читали, більше читали. Ну, чекайте. Я теж не про це. Я про те, що вам болить, що не виділяють гроші на те кіно, на яке варто підтримувати. А в нас теж така сама проблема. Так чекайте. Ви хочете, щоб люди навчилися сприймати, ліпше читати. Я не кажу теж про добрі речі. Я кажу про розуміння. Те, що ви називаєте багатошаровістю, тобто многослойності. Я теж за це. Я теж би за те, щоб вони читали між контекстом, тоді веселіше, тоді цікавіше. Але, чекайте. Ми зараз не з вами просто говоримо. Ми говоримо за... Не перетворюйте на діалог, прошу вас. Ви перебиваєте. А давайте я скажу. Я вас не перебивав. Так, але... Живає дискусія з мікрофоном. Я зараз говорю. А ви, якщо ми говоримо про етичні якісь розмови, то ви мали би дослухати. Так що нам, я так розумію, всім болить. Але очевидно, що болить, зокрема, освіта, з якої тоді вже лізуть купу всяких речей. Тому що освіта у нас низькоякісна і яка не витримує навіть критики, навіть близько. А очевидно, що у нас є проблема з державними інституціями, яка, в принципі, і мали би регулювати це. А їх, то, що ви кажете, їх немає, їх, в принципі, не існує. І це теж є проблема. Якось міру є проблема нас, як громадян, що ми не висловлюємо свою позицію настільки, що вона може бути почута і втілена. Так, це теж наша вина. І, зокрема, це те, що Еко називає функцією, інтелігентською функцією, що інтелігенція в якийсь момент може дистанціюватися, але вона мусить доконувати, добивати. Те, що в нас це не спрацьовує, це вже зовсім інша ситуація. І ми в ній ще будемо все одно поки жити. Нам би трохи якось керуйте десь в одну сторону, бо ми зараз вводимо в те, що кожному найбільше чіпає. І кожен це починає виливати. Це, в принципі, кльово, але до певної межі, бо в нас все-таки є загальне якесь питання, яке би поговорити. Про кіно. Є масове кіно, і на нього буде зараз попит, і буде на нього, і будуть його виробляти, і будуть знову ці Гаррі Поттери 2, і там 3, 5, 10. Тобто, буде, і будуть ходити на них, і будуть це їсти. Добре, я про те, що... Добре, що в нас є інтернет. Я тут хочу теж подякувати. Я теж дуже вдячний інтернету, тому що я коли почав вчитися, мені, певний матеріал я якийсь дістав, а далі де дістати? Де дістати? І добре, що є це до комунізму, є демократичне медіа, і тоді я сам шукаю, і я сам в певний спосіб через свій емпіричний досвід щось конструюю для себе. Але є інтернет, в чому проблема? Можна сідати і дивитися. Тобто, і це важливо, це те, чого не було раніше, тому що не було можливості там якогось супер, інтелігентного селянина, є в нього чуйка, є в нього відчуття, він може це передати, а не може в нього ні висловити, ні більше дізнати. Тепер він може це зробити. І хай робить, хай виражається. Правда, це призвело до Джастін Біберів і прочого. Є на це популярність. Хай буде, це масова культура. Елітарне кіно. Елітарне кіно, воно для кого? Для еліти. Чи воно елітарно виготовляється? Тобто є питання те, що є кіно, яке є багатошаровим, і яке може спонукати до думання, до мислення, яке може дати запитання, які будуть чіпати людей. А так само є з будь-яким мистецтвом. Ясно. Інше теж, ми ж не будь-який твір, написаний олією, називаємо живописом, правда? Є мазанина. І це нормально. Мазанини було завжди багато. Придумали олійний живопис дешевший, і все, її було куча. Але є щось полишалося. І так само лишається і Бергман, і Тарковський, і купа всього, і лишиться далі. Але і масове кіно, воно не зникне. Знаєте, масове кіно – це теж культура огромна. У них мейнстрім – це культурно зроблено. Це своя міфологія. У нас це не вміють. Не вміють.
не вміють і не скоро. Тут маса проблем. Ну, те, що ви сказали. Що стосується медіа, я полагаю, що їх треба використовувати. От я вчора говорила про Костомара, він почти на телефон знімає. І знаєте, як можна пробитися? І на Україні можна зняти почти на телефон і послати свій фільм на якийсь фестиваль типу Роттердамського. І коли він вже отримує приз, тоді вже державні інституції, державні інституції починають приймати в ньому участь, тому що, знаєте, він становиться знаменитим там, в Європі. Вот эти медиа хороши, потому что они действительно демократизируют процесс творчества. Ну, супер, значить, все-таки якби є варіант, тобто є можливість пройти. 10 секунд. Ні, ну я ж не кажу вам, так я не звертаюся. Я просто так розумію, що зараз буде дискусія піде в інший бік. І одну річ, і все. Я думаю, бо ми так і ніяк не пояснимо, бо є водорозділ між новими медіа. Бо це є просто нові технології, є новий інструментарій. І все, його не треба демонізувати, типу. Воно є і все. Тобто, якби є питання того, як з ним. Ні, ну що, ну камера сама по собі не знімає, людина знімає, є постановник, типу, так. Колеги, не ведіть це в формі діалогу, прошу вас. У нас є широка аудиторія. Діалогу, можна. Даю пріоритетне слово тим, хто ще не брав слово. Я не брав, нічого не брав, і брати не хочу, і в мене все є. Добре, дякуємо, що ви сказали цю цікаву думку, передайте мікрофон. Так. Ні, я продовжу. Я солідарний зі всіма, абсолютно. І з тими протестантами зліва, і з ортодоксами справа. А найбільш солідарний з фундаменталісткою Ділярою. Я вам скажу таку штуку. У мене є електрик, йому 80 років. Він приходить мені ремонтувати піч. В нього 4 класи освіти, але він італійською мовою співає всі арії Верді. І колись я його спитав: пане Зиновій, звідки ви знаєте слова і чому так гарно відтворюєте в оригінальній партії, які не всі відомі навіть музикантам? А він каже: справа в тому, пане Олесь, що я жив за того часу, коли була радіоточка. А радянська радіоточка, вона час від часу транслювала класику. Ну, там був радіотеатр, якщо пригадуєте, радіодраму читали, читали класику. Ми Лесю Українку не стільки зі школи пам'ятаємо, скільки з радіовистав, які чули через цю радіоточку за 3 рубля 20 копійок в місяць. Так ось пан Зиновій співає в чоловічій партії із Кармен, із інших там, бо він все це впитав, так як Губка, в себе в ті часи. Чому? Я переключусь, і ви зрозумієте, чому я переключаюся. На Покутті є таке село Рудники. З того села походить два геніальних чоловіка. Перший – Цибульський, польський актор, котрий вже помер. І другий – художник львівський, котрий ще живе, він називається Ромко Петрук. Геніальний абсолютно художник, філософ, мій товариш, старший, можна сказати, вчитель. І я колись Ромкові сказав, ми поїхали в Москву на якусь очередну виставку. А я, як пацан, біля нього питаюся: Ромко, а от, ну як ти розрізняєш, що є добре, а що є погане? Що є мистецтво, а що мистецтвом не є? А він довго думав, бо він не вміє так сказати коротко, як Діляра, бо він на то не вчився, він вчився і та інше. Ось. І він мені відповів дуже просто. Розумієш, це от причина, чого я переїхав до Львова. До речі, і Лінік Андрій переїхав з тих місць, де він народився, до Львова, через те, що тут середовище. От то, що хотів сказати Павлів, і його підтримала Марія, вони говорили про те середовище, котре навіює спільну тональність. Середовище, в якому звучить гармонійні акорди. Там, де ти відрізняєш добре від поганого, красиве від негарного. Це середовище залів Уфіці. Це середовище, ви розумієте, я от дивіться, порівняти вулицю Неаполя і опосередкованих оцих от абсолютно неграмотних торговців Флоренції. Це різні люди, це освічені люди поряд з тими університетською освітою неапольцями. Чому? Середовище їх формує. Нам дуже важливо те, що пан Володимир казав, продовжувати творення культурного середовища, тобто, як сучасною мовою називається, формувати контекст.
Так? Я добре кажу? Бо я можу путатись, Андрій, ти більше розумієшся на цьому. От коли цей контекст ненав'язливо, справді, як Оля каже, ненав'язливо буде присутній, і він не мусить бути насильницьким способом пропагований, якось там переданий і так далі. Він буде весь час присутній, він буде фоном звучати в нашому оточенні. Тоді ми повернемося в ті часи, от пан від фізичної культури погано сказав про Ахметова. Я теж його не люблю. Я багато чого не люблю. Але я пам'ятаю, що такі самі падліці були во время Ренесанса во Флоренції. Називалася та сім'я Медичі. Вони теж були бандити. Но за їх гроші просунувся якийсь кавалок контексту, так? От воно створило середовище. Там те середовище рефлексувало і в історії, і створило таке поняття, як тяглість культури. Ми навіть сьогодні не можемо позбутися від того спадку. Ми говоримо вже про сучасні нові медіа, про сучасні технології, але навіть Андрій апелює постійно до античних якихось аналогів. І це добре, ну, тому що ну, людина без фундаменту це таке, це вітрячок. І я думаю, що оце середовище, до речі, добра новина, в найбільшому у світі україномовному місті Львів, він признаний сьогодні, от сьогодні буквально було признано, що це найбільш комфортне місто для життя в Україні. І Діляра приїхала з своєю подругою Олею, і з нею двоє діточок. Старша донька сьогодні заявила, що я залишаюсь тут жити. Ви розумієте, що це таке? Вона сприйняла контент, вона сприйняла цей контент, вона хоче в цій енергії бути. Пане Олександре, неї... це чиясь родинна таємниця поки що. Ну, давайте вище до кіно і передавайте мікрофон. Ні, я говорю про контент. От саме контент і відрізняє мотивації медіа, де є продюсерство першим, і авторське кіно, де є автор першим. Розумієте? Комерція перевершила себе. Все купується і продається. І слухається сьогодні глядача, як того, хто диктує продюсеру. Хто з Вісконті, Параджанов чи Антоніоні слухав глядача? Нікого вони не слухали. А сьогоднішній продюсер, для нього мова глядача є першою ознакою прибутковості і рентабельністю майбутнього проєкту. От в чому різниця між медіа і авторським кіно. Це єдине, що я хотів сказати. Секунду, колеги. Зараз... Пані Ніна, секунду, тут є ще новий голос нашої дискусії, а потім ви. Прошу. Ну, я хочу поздравити організаторів фестивалю, що дискусія вже приобрела таку академічну мощність, що тут треба, по-моєму, бути... специалистом по британской энциклопедии, чтобы попытаться ответить. Но в то же время прозвучал такой крик отчаяния. По-моему, вот госпожа Пруденко сказала, говорит, ну а все-таки что нам делать? Боюсь, что все-таки нам придется вернуться к изначальным вопросам. Что делать и кто виноват? Кто виноват, да. Потому что мы все ходим вокруг да около и так и хотим выяснить, кто виноват и что нам делать. Да, отвечаю. Все вы знаете ответ. Не надо для этого заглядывать в британскую энциклопедию. Каждый сверчок знает свой шесток. Говорю это в самом широком смысле, потому что если существуют пещеры, всегда есть желание разрисовать эти стены. Ну, кто-то напишет, здесь был Вася. Кто-то нарисует что-то там, я не знаю, там, фаллоподобное или что-то, понимаете? Для этого не надо быть группой «Война», которая это придумает. А кто-то, как в пещерах Альтамира, гениально изобразит прыжок оленя. Всегда найдутся гении, которые выразят себя и в фильме, снятом на телефоне, и в фильме, снятом так самыми суперсовременными технологиями. Я хочу дискуссию о медии повернуть на то, что вот заострить, кто виноват. Есть в медийной проблематике понятие товара. Обращаю ваше внимание, я считаю, что страшная статистика. Я смотрел, значит, в прошлом году билетов продано было, значит, на 500 миллионов, а попкорна было продано на 650 миллионов. То есть кинотеатры заработали за билеты 500 миллионов, а на продаже попкорна заработали 650. Потому что попкорн
это вошло в медийное представление. Понимаете, ты идешь в кинотеатр, ты должен купить себе попкорн. Если все кинематографисты мира, знак протеста, договорятся, что никто не будет больше снимать фильмов, так все плохо, ничего не получится, потому что существует огромная империя косметики, которым надо, чтобы... Какая актриса этот крем использует? Швейная промышленность, какая мода и так далее, и так далее. То есть все равно за медийностью идет понятие товара. Понимаете? Вот я хочу обратить в дискуссию. Все время говорится медийное, медийное, медийное. Медийное обросло товарным знаком. Понимаете? Вот одна, так сказать, из проблем. Я хочу заострить ваше внимание вот на этой стороне дела. А что касается этого, я скажу, что при всех недостатках советского кинематографа у нас была очень серьезная аналитическая школа киноведов. Мы же читали журналы «Искусство кино», они нам не видели, но нам рассказывали, как снят последний фильм Бергмана или Антониони или так далее. Это был анализ высочайшей пробы. Сегодня анализа нету. Никакого. Профессия киновед ушла в светского репортера. Я не буду называть вам знакомые фамилии, но есть очень известные люди, которые еще вчера писали серьезные статьи, сегодня они пишут отчеты с фестивалей, кто что был, туда ходил, какие фильмы посмотрели, понимаете? Вот это одна из самых страшных последствий медиа, что мы теряем аналитику. Вот те две вещи, которые я советовал бы или подумать, потому что все равно мы будем крутиться вокруг двух вопросов. Кто виноват и что делать? Дякую. Пані Приденко, прошу. Я хотіла б об'єднати дві останні ремарки запитання. Ну, це не запитання, це ремарки. По-перше, ми дійсно маємо розділити поняття мас-медіа і медіа. Те, що говорилося тільки що, це те, що має відношення до мас-медіа і до суспільства споживачів. І є дуже широке поняття медіа, яке охоплює дуже багато різних галузей людської діяльності, в тому числі і медіа-мистецтва, до якого, як я вважаю, все ж таки відноситься і вся екранна культура, починаючи від кінематографу, від фотографії. І абсолютно погоджуюсь, дійсно, про середовище абсолютно фантастичне і чудесне, яке існує на сьогоднішній день у Львові, і яке пов'язано саме з розвитком медіамистецтва. Тому що я, як куратор архіву українського медіамистецтва, можу сказати, що Львів – це один з перших осередків виникнення медіамистецтва в Україні в 80-х роках. І на сьогоднішній день, я повинна сказати, це місто, в якому на найвищому рівні працюють медіахудожники, серед яких Андрій Лінник тут присутній, і місто, в якому існує взагалі контекст медіамистецтва на теоретичному і практичному рівні. Тому що тут, насправді, найпотужніші художники, які абсолютно не соромлячись можуть презентувати себе за кордоном. Андрій Лінник, Сергій Петлюк, Тамара Грідяєва, Олексій Хорошко і інші. В усій Україні таких складних проєктів, як тут, знайти неможливо. Теж стосується і фестивального руху, медіадепо, яке очолює Шумилович, проєкти, які робив Андрій Лінік, Футур-Конгрес, Трансформатор, до медіадепо, до першого він також має відношення. Це все ті проєкти, які створюють контекст медіакультури. Кінолев, на якому ми присутні, який вже сьомий, і він також стосується медіакультури в її виявленні кінематографу, це також свідчення ще того, що Львів на сьогоднішній день є, правда, ведучим просто регіоном, який, без заангажування, я вживаю це слово, яке, правда, є ведучим у сфері медіакультури в позитивному значенні. І в кінці кінців, власне, мені здається, що в кінці дискусії ми прийшли до цього розуміння, що медіа може бути різним, що новітні технології можуть використовуватися в рекламі або там з метою спекулювати і народжувати симулякри, а можуть використовуватися з метою створення медіамистецтва не менш високого, ніж картини Рембрандта. Ольга може це підтвердити, як мистецтвознавець. Тому дуже дякую, правда, за те, що зараз я передам вам слово, за можливість прийняти участь у цій дискусії. Я думаю, що вона була надзвичайно плідна для нас усіх, для розуміння певних моментів і прояснення, перш за все, понятійного апарату. Тому що спочатку те, що ми дуже довго говорили, це все не стосувалося
широкого поняття медіа. Це дуже довго була дискусія навколо мас-медіа, за яке чомусь ми якимось чином намагалися взяти слово. Хоча, ми не маємо відношення до серіальної культури, ми не маємо відношення до реклами і до всього іншого. Просто правда, те, що я спочатку сказала про те, що треба було з'ясуватися з поняттями, так, кінематограф, кіномистецтво, медіа, мас-медіа, нові медіа, це потрібно було зробити все ж таки на самому початку, тому що в кінці ми до цього, власне, все одно дискусійно прийшли так чи інакше. Дякую. Дякую. Я тільки ще один технічний момент. Я так бачу, що ми вже підійшли до завершення дискусії, дійсно ми вже працюємо майже 2 години, і тому я би пропонував, щоб всі, доповідачі, включно зі мною, очевидно, мали 2-3 хвилини на підсумування, може, крім пані Ніни, яка вже підсумувала, наскільки розумію. Але перед тим у нас ще є один голос, який навряд чи буде стосуватися кіно і медіа, ми його вислухаємо чемно і потім підсумуємо. Добре, будь ласка. Знову, Григорій, хочу сказати, якраз буде стосуватися. Розумієте, я вже на радіо Незалежні сказав, у нас суперкультурний, я буду на русском говорити, щоб мене росіяни розуміли, суперкультурний город, культур на дуже високому уровні. А духовність наших школьників, студентів з кожним годом падає. Ви ще 1000 цих форум зробите, а толку ніякого, розумієте? Наркоманія росте, алкоголізм росте, п'яниці ростуть, і все це комом, в космічному, в геометричному прогресі. Спрашується, який ефект ваших всіх мероприятий. Так що, ви молодці, взагалі-то. Я рад за вашу роботу, але треба зробити так, щоб культура прийшла к школьникам. Спасибо. Добре, дякую. Отже, ми підсумуємо в зворотньому порядку. Так, Олю, прошу, потім Анатолій. Ну, я не буду довго как-то говорить, просто такая маленькая тенденция, которая в сегодняшней дискуссии вырисовалась, почему-то, не знаю почему, но это... Идея преследует меня еще со времен защиты моей диссертации, что все плохое почему-то связывается с понятием там, медиа и новых технологий. Вот это такая тенденция, какая-то технофобия, и потому что да, это уже в крови. И вот все, что сегодня говорили, причем что касалось медиа, что не касалось медиа, и сериалы, и деньги украли, и я не знаю, кто-то что-то не то сделал, а в итоге виноваты медиа почему-то. Вот это достаточно странно, и в принципе я бы предложила даже подумать это с точки зрения психоанализа, почему мы так боимся, и почему это вызывает у нас такой какой-то страх, непонятно почему. Но в целом я очень вам благодарна за эту дискуссию и всех, кто принял в ней участие, всех, кто выразил свое мнение, и это было действительно очень интересно. Спасибо большое. Я так розумію, що є один зі страхів технології, як такої, яка розвивається, ми за нею не завжди встигаємо, є певний страх просто жити невчасно і не в часі. Я взагалі до кінця не розумію, на що я тут присутній, бо я займаюся новим медіа-мистецтвом. Але це те, що ми тут говоримо, про якісь едукаційні проблеми масової культури, масової медійної культури, масового кінематографу, до яких, в принципі, я не маю жодного відношення, хіба як звичайний споживач. Ну, треба так. І медіа, що прийшов, ви підзвонять, ще я не на ту годину сказали прийти, я ще годину мусив чекати. Але медіа, це по суті вся сучасна технологія передачі і збереження даних, це медіа, ще раз кажу, не треба звинувачувати, це так, як ніби звинувачувати книжку, що вона взяла і всіх зробила поганими, а школьники не хочуть читати, і вони такі всі погані через те, що погане кіно. Те, що казала Оля, це треба подумати, бо є п'яні батьки, які луплять своїх дітей, які дають їм приклад, і це, які вони не знають, як себе вести, і очевидно, як тут неодноразово казали, що всі тупіють через медіа. Але це питання вже до виховання, до сім'ї, до того, який культур. Так, медіа – це, знову ж таки, технологія. Її не треба боятися, з нею не треба конфліктувати, але її треба використовувати. Якщо є ситуація, коли важко достукатись до важких грошей, і щоб зняти кіно, знімайте на дешеві засоби, і тут немає ніяких проблем. І я теж всім дякую, це було приємно, і ще раз вітаю вас з Днем Незалежності. Так.
Ну, я також вітаю всіх з Днем Незалежності. Перестаньте вітати, говоріть по суті і прощайтеся. Тоді дуже коротко, мені було досить цікаво на цій дискусії, коли я, тобто, я зрозуміла, що є медіа, а що є мас-медіа, я зрозуміла, яка різниця між Рембрандтом та Поярковим, це для мене було дуже важливо, і сьогодні є програма молодого українського кіно, а тут поруч є вулиця, яку щоразу переіменовують, то я дуже хочу, щоб після завершення цієї програми було з ким порівнювати, от як Рембрандта з Поярковим, от Бергмана, Трюфо, Параджанова. І решту. Все. Дякую. Так, дякую, Марія. Я дозвольте тоді вже теж два слова, бо я певні звинувачення чи закиди з приводу сумбуру дискусії з зрозумілих причин сприймаю на свою адресу. Я хотів би пояснити, що я мав на увазі, коли кіно і медіа говорю. Коли я говорю кіно, то маю на увазі якийсь вид мистецтва, який наше життя моральне робить некомфортним, який нас змушує думати і ставить питання. Коли я говорю медіа, я маю на увазі певну технологію, яка спекулює на людських слабостях і на людській схильності до ідіотизму, до лінивства і так далі. Це є принципова різниця, що стосується цієї дискусії. Що стосується медіа, кажете, вони невинні. В принципі, медіа невинні нібито, але коли з'явився мобільний телефон, я вам скажу так просто, ну, наприклад, ми всі тут, в цьому регіоні, в цьому місті, маємо таке поняття, як рагуль, так? Ми знаємо, що наш рагуль є досить обмежений, але ми не знали, наскільки, поки не з'явились мобільні телефони. Бо те, що можна почути в публічних місцях чи в громадському транспорті, виявило всю цю дурноту, винесло як піну на поверхню. І це сталося через медіазасоби, які є мертвими, так? Це сталося через медіазасоби. По Львову ходить мільйон дівчаток, ну не тільки дівчаток, вибачте, з камерами, які лягають, присідають, вішаються на гілочки і фотографують. Фотографії доброї про Львів немає. Так, питання, чи створення цього масового продукту на мобільний телефон, чи воно вирішить питання, чи справа переростання кількості в якість ще актуальна чи вже не актуальна. Про це мені йшлося. Незважаючи на те, що я всіх спровокував, я більше нікому не дам слова. Дякую вам всім за участь. Розійдімося в мирі і нехай Господь береже нашу батьківщину. Дякую. Тим не менш, всіх запрошую сьогодні на вечір, коли після музичної арт-увертюри буде виступати доктор Фільц.